Спонсор програми – офтальмологічний центр «Прозріння». Лікуємо очі у російських офтальмологів. Партнер програми – «Ваш диван» – меблевий центр міста. Саме тут, саме ваш диван чекає саме на вас. Ви втратили зір внаслідок хвороби сітківки, цукрового діабету або гіпертонії? Скористайтесь можливістю. Професор, доктор медичних наук, заслужений лікар Росії, академік Юрій Олександрович Білий консультує в Запорізькому центрі прозріння на Лежанка 7С. Телефонуйте 224-43-63. Кажуть, щоб вірно обрати диван, достатньо на ньому посидіти. Можливо, і так, якщо рішення ви приймаєте сідницями. А якщо підключити голову? Меблевий центр міста «Ваш диван» для тих, хто приймає рішення головою. «Ваш диван» – меблевий центр міста навпроти автовокзалу. Саме тут, саме «Ваш диван» чекає саме на вас. Щирі вітання глядачам телеканалу «Алікс». 28 число в січні нам принесло. День, що всі Павлом звали та фівейським називали. Зазвичай промовляли, що Павло день добавляє. За природою в цей день пильно споглядали, уважно дивились, таке примічали. Як чимдуж палають в небі яскраві зорі, то багатий буде в тебе врожай льону. А як вітер завиє в цю пору повсюди, то цілий рік сирим буде. Що ж 28 січня нам готує, послухати зараз пропоную. Хмарна погода з проясненнями, вночі невеликий сніг, вдень місцями невеликий сніг ожеледиться. Вітер східний 5-10 метрів за секунду, температура повітря вночі 27 градусів морозу, вдень 0-5. Медичний тип погоди третій несприятливий. Спонсор програми – офтальмологічний центр «Прозріння». Лікуємо очі у російських офтальмологів. 28 січня 2003 року у Британії в продажу з'явилося паливо з майонезу – біодизель. Складається воно з тих же елементів, що й маргарин та майонез. Тоді придбати екологічно чисте паливо можна було у супермаркетах. В основі – бензин з вкрай низьким вмістом сірки, який розбавлений відпрацьованою рапсовою олією. За словами виробників, завдяки застосуванню нового палива викид вуглецю в навколишнє середовище скорочується на 5%. Пальне економічне та пристосоване для використання у будь-яких авто, незважаючи на розмір та модифікацію. Сьогодні розробники сподіваються отримати схвалення уряду та істотні податкові пільги, що дозволило б зробити біодизель ще більш недорогим для конкуренції з іншими видами палива. А головне, що таке пальне є екологічно чистим. Сьогодні в світі з'явилися і успішно впроваджені в життя чимало нових екологічно чистих технологій у багатьох галузях. Втім, наскільки приживеться такий різновид палива, як біодизель, ще треба перевірити часом. Я ж вам зичу ні за якої погоди, у житті не знають негоди. Щасти вам! «Бенілюкс Груп» пропонує запоріжцям фірмові м'які та корпусні меблі від провідних європейських виробників. В асортименті магазину представлені дивани із якісної шкіри та натурального дубу. У «Бенілюкс» ви можете придбати ексклюзивні комплекти меблів для гостьової кімнати, затишного заміського будинку, а також облаштувати спальню розкішними ліжками та гарнітурами. За диваном класу «Люкс» завітайте в «Бенілюкс». Аптека «Зелена планета» пропонує дітям та дорослим ефективне лікування натуральними ліками від живої природи. Ми з'єднали сили сонця, повітря, води та землі, щоб отримати фітопрепарати цілющої сили. В аптеці «Зелена планета» ви зможете отримати консультації досвідчених лікарів. Приходьте за здоров'ям! Партнер програми «Ваш диван» – меблевий центр міста. Саме тут, саме ваш диван чекає саме на вас. Спонсор програми – офтальмологічний центр «Прозріння». Лікуємо очі у російських офтальмологів.